Microsoft продовжує невтомно змагатися з Apple, але цього разу не планшетниками чи мобільниками. Корпорація запускає сервіс, який має стати одним із головних конкурентів iTunes від Apple і Cloud Player від Amazon.com. Конкурент Xbox iTunes Music включатиме не лише ігри, а й традиційну музичну бібліотеку. З моменту старту продажів Xbox її придбали 67 мільйонів осіб. А це дає Microsoft шанс швидко розкрутити новий сервіс, що отримав назву Xbox Music. IT-гігант робить ставку на потокове відтворення музики. Її не зберігатимуть на жорстких дисках користувачів. І платити за прослухані композиції не доведеться. І ще одна поки що відчутна перевага – обсяг 30 мільйонів треків. Apple iTunes відстає. В її бібліотеці тільки 26 мільйонів пісень. Після 26 жовтня, коли запустять операційну систему Windows 8, додаток буде доступний і для інших пристроїв, що працюють на програмному забезпеченні від Microsoft. Новинка з'явиться у 22 країнах.